Це повідомлення від білоруського гаюна та про перекидання оцих танків від цієї техніки. Про що це сигнал? Чи означає це, що фактично Білорусь готова стати фактичним учасником російсько-української війни? Або що може підштовхнути Лукашенка до того, щоб Білорусь пішла своєю армією на Україну? Дивіться, для мене ж особисто великої різниці нема, під яким прапором буде їхати танк зі боку Білорусі. Ми розуміємо, що білоруси сьогодні передають техніку росіянам. Росіяни живуть в Білорусі, вдягаються, взуваються, годуються. Білоруси їм дають патрони. Тому питання входження Білорусі у війну для я розглядую з точки зору 24 лютого. Вони вже у війні. Тим більше ні для кого не секрет, що білоруських солдатів також під кордоном, як то кажуть, ловили і вбивали в лютому місяці цього року. Питання в тому, чи піде Росія зі сторони Білорусі, чи є в них достатньо сили для того, щоб піти. Ну, я вже казав, на моє глибоке переконання, я, звичайно, не є експертом великим, але тим не менше, як військовий, я розумію, що менше, ніж 40 тисяч плюс заходити з тої сторони, це взагалі безперспективно. Тобто навіть не буде якоїсь другої хвилі. Це перша хвиля влупиться в наші стіни, як то кажуть, і зупиниться. А 40 плюс, ну це трошки вже 40 тисяч плюс. Це вже така сила, яка може нам наробити біди і створити великої проблеми. Проблеми за рахунок того, що нам прийдеться відтягувати свої війська, проблеми логістики, проблеми резервів. Це те, що хоче зробити Росія. Тому вони це зроблять. Якою кількістю і коли, в якому місці, це вже питання не має ніякої різниці. Для мене, ну, я думаю, що вони це будуть робити, і я знаю, що зараз в Білорусі багатьом медикам приходять відповідні приписні документи для військкоматів там і так далі. Саме в Білорусі. У мене теж є друзі в Бресті, які ми маємо можливість спілкуватися і отримувати розвіддані на ті, ну, з тої ділянки, скажімо так. Ну, все йде, говорить про підготовку. Хоча знову заяви багатьох наших доморощених експертів говорять про те, що нічого з Білорусі не буде, бо в них немає ударних сил, ударних групіровок. Ну, ми ж пам'ятаємо, да, в минулому році такі тези. Ну, я, чесно кажучи, питання не в тому, що вони захочуть добитися, а питання в тому, що їхня головна мета не територія буде, а відтягування наших сил. Для цього не потрібно мати якісь ударні, великі, супер-пупер підготовлені війська. Тим більше, все ж таки, це чмобіки, які туди поїхали, це ж не ті, яких зразу кинули на м'ясо, а вони ж таки все-таки вже декілька місяців готуються. І не такі вже вони і м'ясо. Тому недооцінка супротивника – це найбільша помилка, яка може бути з однієї сторони. І другий момент. Давайте ми все-таки говорити відверто. Російський потенціал досить великий. І мобілізаційний до 25 мільйонів, і фінансовий, і ракети вони будують, зараз випускають. І танки, хай навіть старий металобрухт піднімають, але яка різниця, з якого металобрухту прилетів 120-й снаряд чи там 152-й снаряд? Але воно стріляє. Він же ж прилітає. Так, він прилітає. Тому, ну, мені здається, останнім часом, що, напевно, це з метою дискредитувати Збройні Сили України, говорять про те, що там якісь чмобіки, кого вони там знищили сьогодні. 640 окупантів сьогодні до свята сухопутних військ, до речі, з чим вітаю побратимів. От. Тобто сьогодні знищили 640 окупантів. Ну, то ж чмобіки. Та яка різниця? Слухайте, якщо навіть ти супер-пупер каратіста, на тебе біжить 20 дядьків з бітами, навіть не сильно підготовлених, то можуть наваляти. Тому в цій ситуації не треба недооцінювати супротивника і принижувати, в даному випадку, я вважаю, героїзм наших Збройних сил. Рідна вам Волинь, пане Ігорю, скажіть, наскільки серйозно в зоні ризику, враховуючи вище сказане? Дивіться, ну Волинь, ровенчани можуть обідатись, то щоб не обідалися. Велика Волинь, то це Волинська і Рівненська область. Наскільки в зоні ризику? Ну, якщо говорити по великому рахунку, мета якнайдалі відтягнути. Зона ризику по всьому фронту вона є. Те, що ми робимо мінні загородження, те, що ми ставимо там паски, те, що ми готуємося до вторгнення, це нормально, це є. Те, що там є досить певна кількість Збройних сил України, тероборони, добровольчих формувань територіальних громад і так далі, це теж добре. Питання в тому, де будуть іти. На моє глибоке переконання, найперспективнішими можна розглядати яку, ну, ціль, яку вони могли би хотіти досягнути, ну, зайти на Нітішин, це в Рівенська атомка.
Так, тобто, ну але туди далеко, туди ще треба дойти. Слухайте, вони тут до Києва йшли, ну, маючи 180 тисяч. Ну, все-таки Київ – це столиця, 4-мільйонне місто, можливо, і більше. І всі розуміли, що не буде Києва, тоді не треба буде і мій Ковель, розумієте, і Луцьк. Ну, якщо не буде столиці України, то й нема України. А саме маленьке місто не вирішує, скажімо так, якихось глобальних задач. Тому ми, звичайно, Київ боронили. Зараз так само будемо боронити все, що тільки де буде рухатися, і будемо шкварити їх. Але питання, що вони видохлись чи не видохлись, в них є потенціал. Так, звичайно, в них немає ще такої достатньої кількості тих мобілізованих росіян. І, звичайно, останніх силовиків, тих, на чиїх багнетах тримається влада Лукашенка, вони, звичайно, Лукашенко команду давати не буде. Але сьогодні рішення приймає не Лукашенко. Тому що Лукашенко може за станом здоров'я, з ним може щось і статися. Розумієте? І як з Макеєм, повнота, як з його найближчим товаришем. Так, так, і повнота влади в Білорусі переходить до їхнього РНБО на чолі з московським ставленником. Тому в цій ситуації хто дасть цю команду, ну, нема різниці для мене особисто. Лукашенко чи Путін, вони до Гааги не доживуть. Я глибоко в цьому переконаний. Просто не доживуть. Ну, втічуть, не втічуть, хто його знає. Я думаю, що знайдемо. Якщо треба, і в Китаї знаємо, де Лукашенкова хата. Справа не в тому. Справа в тому, що є така проблема, що сьогодні не Лукашенко приймає рішення, а Путіну, якщо йому вже буде бачити, що йому треба відтягувати наші тили, він це рішення, цю команду ФАС може дати. Оце однозначно. Це тільки для відтягування наших тилів, чи ще й мета перерізання поставок зброї? Ой, ну слухайте, мета перерізання поставок зброї, то я вже сміявся. Вони що, до Ужгорода збираються діти? Ми ж не знаємо, на що там клепки вистачає, знаєте? Ну, так може бути. Ну, Київ за три дні ми ж чули, да? Ну, в них там, я ж вже неодноразово казав, в них мережа ресторанів зараз в Москві відкрилася, називається «Заобіщики». Який народ, такі ресторани. Тут ясно. Пане Ігоре, але загалом я хочу запитати по лінії фронту сьогодні, як ви оцінюєте ситуацію? Я розумію, що також, очевидно, визначаєте Бахмутський напрямок як найгарячіший, епіцентром сьогодні війни. Але коли говорити, до прикладу, по Запорізькому напрямку, що можете сказати там? Тому що там також окупована ЗАЕС, ми розуміємо, які ризики там. Там обстріли безкінечні. Але от коли дуже коротко про цей напрямок, два слова скажіть. Дуже коротко. Те, що ми будемо рухатися в напрямку перерізання російських військ на дві частини, одна з них буде в нас острів Крим, а друга з лівої сторони все остальне буде. Тому Мелітопольський напрямок, напрямок вздовж річки, вздовж берега, це такі найбільш перспективні напрямки, які ми можемо на сьогоднішній день розглядати. Але ж росіяни теж це розуміють. Тому така історія. На Бахмуті вони мають кожен день потрошки-потрошки невеликі успіхи, але мають, розумієте? І це мене тривожить, тому що я вже казав, на Бахмуті ми, ну, не так активно контратакуємо, тому що там досить великі сили росіян зосереджені, і поле для маневру і контратаки в нас досить обмежені. Мені зараз вмикалися військові з Бахмуту, казали, що до останнього будуть стояти, і Бахмут все одно залишиться українським. Я вам дякую, пане Ігорю, за те, що ви до нашої розмови доєдналися. Спасибі, що доєдналися до апострофу. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат 8-го скликання, був в ефірі.